В нас є таке бажання. Тут ми знаходимося на межі двох областей. Мухи різноманітні. Можливість знищувати. Попрацювали спеціалісти. І він каже, що вивільга була там. Склонення – це виходи корінних порід. Стіни вимурували, верха не збудували. Моя Україна прекрасна. Друзі, коротше, історія в тому, що Національний природний парк Подільські Товтри – це, коротше, рвань взагалі. Ми сильно топимо за розвиток внутрішнього туризму, про дослідження своєї України через установи, як національні парки, та й в цілому скрізь. Так сталося, що я неодноразово про це говорив, що велику частину часу своїх відпусток я проводив за кордоном, вважаючи, що там краще. І дуже мало знав свою Україну. Я вперше бачу Бакоту за своє життя, і мені взагалі неудобнячок за це. Тому я вам раджу відвідувати, подорожувати, розвивати економічно, зберігати кошти, зароблені в Україні, і витрачати їх в Україні таким чином, щоб у всіх все було тут на наших місцях. Тому подорожуйте національними парками, а сьогодні цей випуск про Подільські Товтри. В цьому випуску ми розкажемо і покажемо топові місця парку, що можна побачити з природних і історичних локацій. Поговоримо, як це все охороняється, зазначимо, де можна зупинитися на ночівлю і що поїсти. І чи не вперше зазирнемо аж на мільйони років тому, коли тут існувало давнє море. І з великим задоволенням хочемо зазначити, що все це відбувається завдяки людям, співробітникам парку, які підтримують і розвивають його, вкладають душу, зусилля і з великою завзятістю несуть ідею охорони природи для всіх бажаючих це дослідити і вивчити. І все це найбільший національний природний парк України – Подільські Товтри. Товтри – це скелясті вапнякові пасма, що були утворені живими організмами впродовж мільйонів років. І велика частина просвітницької роботи парку полягає в тому, щоб знайомити відвідувачів з геологічними особливостями, в тому числі проводити культурно-освітню роботу в цьому напрямку. Ми якось щось маємо робити. У нас був план, і ми його дотримувалися. Так, вітаю у нас перша мілина. Давайте на першому отак відштовхнемось. І, напевно, нам туди треба, да? Наскільки зрозумів? Ми сплавляємося річкою Смотрич, і, можливо, я помиляюся, але це, здається, початок, або середина, або якась частина Смотрицького каньйону. Поза нами Кам'янець-Подільська фортеця, і ми гребемо з точки А в точку Б, як нам сказали. Женя, нагадай, ми ж плавали на Шацьких озерах, але це був човен. Ми плавали на Прип'ять-Стоході, і теж це був човен. І це були моторки. А зараз ми пливемо байдарками самі по річці Смотрич. Крижні летять. Це була вивільга. Ось вона полетіла. Ми завжди звертаємо увагу на птахів, бо однією з цілей наших експедицій є також дослідження і птахоспоглядання. Дослідження птахів і, власне, птахоспоглядання. І з нами в човні і взагалі в експедиції присутній Ігор. Ігор, помаши, будь ласка. І він каже, що вивільга була там. Я бачив, йому можна вірити. Смотрицького каньйону. Як ви думаєте, яка тут висота? Приблизно. Да. 34 метри, кажуть. Ну, я думаю, десь плюс-мінус так і є. А скільки казали міст? 34 метра висотою міст. Да, скелі потужні. Міст 46.
Ну це ще й водоспад. Це красиво, дуже красиво. Найважливіша знахідка, яка тут може знайтися, правда, тут ми їх цілих не знаходили. В Китайгороді, де ви завтра поїдете, там вони знаходяться цілі і, можливо, навіть вам пощастить комусь завтра. Точно пощастить. Того тижня Ярослав їздив і вони знайшли цілого. Проявився корал. Тепер бризкайте тут. І тепер ось на той камінь побризкайте. Я підключуся, допоможу. Тобто ось це ми маємо справу зараз з гарматними вежами. Великі отвори, тобто корали з великими отворами, які далеко стріляли джгутиками. Ми тільки заходимо в риф, вони нас зустрічають. Отак той хижак, кракен той пробував сюди прорватися, щоб впіймати якусь поживу. Вони його зустрічали і не пускали. Так. Вау! Ось цей, якби, канонірська вежа називається корал Стромбодис. Стромбодис – це перекладається з грецької мови як дзига, волчок. Тобто, якщо один цей коральчик вийняти звідти, буде як дзига маленька виглядати, яку розкручується. Ота, що початок, чи як той фільм називається, в кінці крутилося. Всі пішли, а воно крутилося. Радий тебе бачити. Да. Розкажи нам, будь ласка, про перспективи бёрдвотчингу в Національному парку Подільські товтри. Що ти встиг побачити, кого можна тут зустріти і що взагалі тут відбувається? Перспективи дуже круті, але щоб їх зробити, їх виконати, треба тут нормально зусиль витратити. В перший день я намагався знайти Пугача разом з Михайлом, науковим співробітником нацпарку. Ми там трошки лазили, щоб було зручно побачити в місцях, де його фіксували раніше. Побачили послід, побачили круті місця, але самого Пугача тільки почули, що вже класно. Тобто фіксація птаха є, але для фотофіксації трошки не вистачило вдачі. Тому я би сюди, звісно, за Пугачем ще би повернувся. Тобто Пугач – це такий об'єкт номер один тут? Ну, для мене так. Я ж не знаю, у кого які побажання, бо ми, наприклад, сьогодні ночували в Соколі, будиночок. Я прокинувся не від будильника, а від того, що просто десятки птахів співали, і я впевнений, половина з них цікава. Там щедрик, наприклад, не такий прям повсякденний вид. І просто співав, цвірінькав з вікна, і це було прикольно. Я думаю, знову ж таки, як я хочу цю думку доносити і надалі, що птахи – це приємний бонус. І тут такі краєвиди, що про птахів забуваєш. Я з цим об'єктивом просто ходив важелезним, а насправді нічого й не фоткав, бо просто щелепа була відвалена. Ну, в принципі. Як цей каньйон. Да. А скажи, інфраструктура в парку про бёрдвотчинг. Тут більше самому досліджувати, чи парк щось може запропонувати? Не дослідив це? Ну, ми з вами все-таки катались не по місцям, де був бёрдвотчинг і є, можливо, інфраструктура. Ось, я не знаю, нічого не можу сказати. Чорний лелека, таки побачив? Ні, то був не чорний лелека, не побачили його ми. Білих лелек взагалі капець багато. Прям багато. І сірих чапель. Якось я чепур великих тут не сильно помічав, а от сірих чапель багато, і вони так прикольно маскуються тут. От саме такий якийсь рельєф тут і ландшафт, що ми от вчора пропливали на байдарці по річці Смотрич, то я так близько сіру чаплю не бачив, але вона сильно повірила в свій камуфляж, і не дарма, бо прям взагалі. Як в зоопарку якомусь. Також звернув увагу, що дуже близько підпускають, незвичайно. Так, а конкретно тут, на березі Дністра, яка в тебе мета, кого ти хочеш зараз побачити? Вчора ввечері, точніше навіть вночі, ми з Сашком тут прогулювалися і почули, я не знаю, чи це притаманно для цієї місцевості, але почули пісочника малого прямо вночі, який дуже сильно кричав, поклики були, і я прям чекав ранку сьогодні, щоб його десь тут знайти, пофоткати, але не знайшов. Можливо, це пов'язано з тим, що вода відійшла, і зараз такий більш для пісочників, для тих, хто там в ракушках
лазять. Ну, тут вода, вона, я не знаю, я не бачу сильну течію, не знаю, чи ти бачиш. І дійсно такий трошки ландшафт, трошечки, ну, сама берегова лінія трошки схожа на якийсь лиманчик. І тому от ще зранку чули кульона великого, тобто такі кулички, які оце мають лазити і щось шукати на березі. Ну, от вода відійшла, їм зараз цікавіше тут. Я був тут, напевно, 3 роки тому, ще до початку війни. І це було менш популярне місце, ніж воно є зараз. Але ну, ці красоти, хіба можна сюди не повертатись? А вже ж треба. І насолоджуватись цим, досліджувати це. Рівень води, по суті, дуже низький. Але в нас сьогодні передбачена подорож на човні по Баківській затоці. Так, перед вами гора. Історична назва її, як Веприк. Та як туристи називають Щучий мис, Утюг Праска, а з того боку Лиса гора. А в нас тече друга по величині річка в Україні, річка Дністер, яка бере початок у Львівській області, Самборський район. Має відрізок 1362 кілометра, падає в Чорне море. В попередніх всіх експедиціях ми пили воду з річок, які далі не мають там якихось загад і будівель. Ця водичка тут накопичується. Ну, тому в теорії є ризик. Також тут під цією водою є затоплені села, кладовища. Це відбулося дуже давно, і я впевнений, що природа з цим вже впоралась. І якоїсь проблеми там з точки зору бруду немає. Але побачимо. От. Ми будемо ставити експеримент знову, да, Жень? Да, ставимо експеримент. Ну, Женя ставить, а я все спостерігаю. Досліджуємо, Раптом чи що? можна пити воду з цієї величної річки. Санюрка, як річка називається? Тірас. А ще? Клас, так. Да. Як ми дізнались, тут підказують, що Дністер. Різні назви річок, різних народів і різних людей, які жили тут в різні часи, були пов'язані все одно зі швидкістю. Тобто корінь назви було слово швидкість. Саме тому ця река. Ну, вид мені рісно нагадують, ну, якесь Кримське узбережжя, да? Так, да, якщо да, по... Да. Так, ну що, знову якось чашки. Відчуттям. Ну як? Так, щоб одразу показало, що це дійсно правда. Женя не симулює. Не впевнений, що він, звісно, ковтає цю воду. Я завжди ковтаю. Я думаю, що нема сумніву, що ми взагалі симулюємо. Клас. Водичка не має жодного присмаку, але вона є в цілому чиста. Хоч тут є якийсь пакет поруч і велика кількість пляшок через дощ. Я вірю в теорію того, що кожну прісну воду можна пити, вона складається з чогось, кожна вода – це якісь компоненти, які тут живуть, і вони збагачують цю воду, і кожна вода має свій рецепт. І я в цілому в більшості з води складаюсь, тому це зробить мене сильнішим або ні. Справа в тому, що ці каменюки, які от на них стоїмо, і вони відслонюються в межах схилових територій річкових долин, це не просто каменюки, це колишній м'який морський мул, який сформувався і накопичувався протягом багатьох мільйонів років тому. До нас, до нашого часу, він
зрозуміло, закам'янів, фосилізувався і, відповідно, сформувався в такому вигляді, як ви бачите його перед собою. Однак приблизно 6 мільйонів років тому тут шуміло, ще хвилювалось останнє море під назвою Сарматське. Чесно кажучи, це не було повноцінне море, відкрите, яке взаємодіяло з океанами тодішніми, а це було, умовно кажучи, напівзакрите море. І правильніше його називати навіть не море, а розливом сучасного Чорного моря. Бо це, умовно кажучи, Чорне море, просто яке заливало прилеглі території, в тому числі територію сучасного Поділля. Що характерно для цього часу? Перш за все, це дуже теплі умови і активний розвиток колоніальних організмів, в тому числі коралів. Корали утворювали цілі пасма, цілі коралові рифи і були складовими структурами і основними рифобудівниками в межах тогочасних морів. Навіть якщо зараз ми з вами отут поглянемо на наше, не тільки на наше взуття, а ще й ось тут поряд з нами на доволі цікаві каменюки, вже можна побачити прояви цих організмів. Ось, до прикладу, бачите, оці колові утворення. А це двостолкові представники під назвою пектени того часу. А якщо переміститись сюди, то можна побачити ось вивітряні структури серпул. Такі горошкоподібні утворення. Це ці тварюки нагадували своєрідного черв'яка в своєрідній кальцитовій капсулі, в якій він закривався при наближенні якогось хижака. Це загальний такий вигляд, відповідно відбувається вивітрювання цієї структури, цієї органіки, і в такому вигляді вона вже представлена перед вами. Щодо картографічного відображення, я розумію, що це доволі складно зрозуміти в таких масштабах, як це відбувалося. Ось, до прикладу, відображено загальні контури цього Сарматського моря. І, як бачимо, це, умовно кажучи, Середземне море, це Азовське, це Сарматське це чорний сьогоднішній кордон. Так. То, що зараз ми називаємо внутрішнім морем Каспійським. А це Аральське, яке висушилося. А ми з вами знаходимося ось приблизно десь в районі цієї берегової лінії. Тому спускатись, тим все дрібніші і дрібніші шари. І ми від 6 мільйонів років опустимося буквально до 620 мільйонів років. Умовно кажучи, від останнього моря до першого моря, яке заливало цю територію і формувало ці геологічні напластування. Я бачу, що у вас дуже якісний підхід до маркування взагалі цієї території. Можете розказати, що як робите, де друкуєте, про макет і про ваш підхід? Значить, на кожній рекреаційній ділянці, яка є парківська, а також на рекреаційних ділянках, які у нас по договорах з суб'єктами рекреаційної діяльності, відповідно до положення про рекреаційну діяльність, має бути встановлені інформаційні щити, щоб відвідувачі, рекреанти зайшли і подивилися, прочитали на інформаційному щиті всю доступну інформацію. Що це за ділянка, який перелік послуг тут надається, яке тут природоохоронне відділення здійснює охорону території, що за суб'єкт рекреаційної діяльності, контактна інформація, правила поведінки і цінова політика. І також є можливість у нас сплатити по QR-коду, у нас є можливість зайти на вхід, сплатити через касовий апарат, через термінал. Тобто доступні будь-які сервіси. Хочу вам подякувати, що як для туриста, можливо, юридична інформація не так важлива, як візуальна, реальні ціни, які тут і зараз, і можливість заплатити. Покажете нам далі? Так, будь ласка, прошу. Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що це, можливо, найбільш активна локація національного парку? На сьогоднішній день, так, це найбільш активна, найбільш впізнавана, це перлина нашого національного парку. І ми за декілька років доклали багато зусиль, щоб вона стала більш впізнаваною, щоб вона стала зручною, щоб вона була комфортною не лише для відвідувачів нашого парку, а й для природи.
А ви не Тому знаєте що- цифру, якщо розділити всіх туристів, які приїжджають в нацпарк, і всіх, які попадають сюди, то це там 50%? 100%? Ну, 100% ні. Ну, умовно кажучи, да, може бути так, до 50%. Я трошки досліджую специфіку підходу розвинених країн до створення таких просторів, які дружні до природи. І от історія з просто настиленими дерев'яними доріжками, а не ґрунтовими, вона в усіх мануалах проговорюється. Рамсарське угіддя про те, що коли ми наступаємо на траву, в ній сидить жук-ящерка, ми її можемо роздавити, і це проблема, і витоптати рослини. Ця штука дозволяє рослинам рости і жити там під низом, і це супер правильно. Я дуже дякую нацпарку, що вони це зробили. Ми поки, я, якщо не помиляюсь, не бачили таких доріжок в інших нацпарках, і це класно. Їй рік-два, так? Другий рік. Розкажіть ще з точки зору наукового підходу, що, як, чому вирішили? З точки зору наукового підходу, чому ми побачили ефект, коли минулого року була побудована тільки оця доріжка, і за сезон ми побачили ефективність в тому, що зменшилось навантаження антропогенне на навколишнє середовище, і люди йшли виключно доріжками. Тобто вони вже не хотіли йти десь якоюсь, ми зараз пройдемося і побачимо, будуть якісь такі витоптаності, які вже заростають, наприклад, такі стежки доріжки, щоб ви розуміли, що раніше ця вся ділянка була абсолютно вся в таких стежках і доріжках, які там були. Тут є стежка, і тому тут живе ковил. А так би тут дяді і тьоті його простоптали, його б тут би не було. А ковил – це червонокнижна рослина. Важливо, коли ми намагаємося привести велику кількість туристів в якусь локацію, зробити це дружньо і нормально, щоб не втратити природу. І нацпарк це робить. Ми знаходимося на стежці водно-болотне угіддя Бакутська затока. Стежка, вона є паспортизована, вона промаркована. Навіть до дрібних деталей ми пофарбували в смужку жовту роздільну, щоб для людей, які погано бачать, це був своєрідний орієнтир, щоб вони не виходили. І воно трошки вище, щоб ніхто не з'їхав. Так, бачили межі стежки. Ми тут можемо побачити, повертаючись до того, що має бути і освітній підхід освітній до науки. Людина може йти і почитати, що таке ковила, якраз зараз ви бачите її цвітіння. Що це за вид, як він класифікується, якісь цікаві факти про нього почитати. Так само, перебуваючи, всі знають Бакута, але всі не знають, але мало хто знає, що це водно-болотне угіддя міжнародного значення, Бакутська затока, яке охороняється Рамсарською конвенцією. Тут ми намагаємося пояснити, де воно знаходиться, що тут можна побачити, яку флору, яку фауну. Ми на Сопої працюємо над тим, щоб створити водно-болотне угіддя Рамсарське. Ми зараз вже десь на фініші, тому Супер. Саня Появиться показав, 51-й? що тут з'явиться. 51-й Хіба не 50-й? Я чомусь зараз 50. вважаю, що 49 їх. 50. Да? Так. Десь я якесь пропустив. Буде 51. Да, буде 51-й, також нормально. Для відвідувачів ще одна новинка, яка з'явилася в цьому сезоні, це персональний аудіогід. Тобто людина може йти сама по стежці, не брати з собою гіда. Якщо маєте телефон, давайте провіримо. Відкриваю, Натискаєте. стежка ВБУ. Екосистеми одночасно пов'язані з водою і сушею, Одна мова? називають водно-болотним. Так, поки що Українська. одна. Супер, Так. ви молодці. Це Да. дуже круто. Так само є активності для людей, які приходять, можуть подивитися, що у нас знаходиться на території, наприклад, знайти пугача. Або не знайти пугача. Або не знайти пугача. Я насправді не знаю, що тут говорити. Ну, це капець. Тобто ми знаходимося в найбільш відвідуваному місці подільських товтр, і не треба пояснювати, чому так. Зараз ми трошки навіть бачимо світлі береги, це там, де водичка впала, в зв'язку з тим, що Україна із-за війни вимушена генерувати більше електроенергії, тому скидувати більше води. Але це не робить це місце менш гарним, і це неймовірно, це вау. Я бачу, що там є можливість подивитися в бінокль. Це Так. взагалі круто. У нас є така от чудова фотозона, Да. яку ми поставили спочатку, вже якось ідентифікували Бакуту. А тепер ми підходимо до нашої такої праці, яку, каже, ламаються, ми робимо. Це наша історія наших затоплених сіл, які тут знаходилися колись до утворення Бакутської затоки. Ми тут бачимо Студениця, ми тут бачимо Мушиця, тобто
Загалом Роки затоплення – це 1980-й, так? 80-й, Початки 81-й. 80-х. Це не так давно, є багато людей, які можуть очевидці це розповісти. Класно. Бакуту як село було знято з облікових записів в 81-му році. Вважається за топ. Тут перелік всіх сіл, які по Дністру були затоплені. І також можна картографічно уявити, де вони знаходилися. Якісь йшли по Дністру, а якісь були навіть по річці Ушиць. Ось така історія. Книга двомовна, тобто, якщо люди приїжджають з-за кордону, знають англійську мову, можуть також почитати про наші затоплені села. По QR-коду можна перейти за посиланням. А тут, у цьому макеті, відчуй Бакуту на дотик. Можна відчути тут її на дотик тут. І це макет колишньої Бакутської затоки із населеними пунктами. Це так само ми планували. Так, це ми так само планували робити для людей з інклюзією, щоб вони могли відчути її, якою були оці населені пункти. Була отут Бакута, отак річка. Це об'єктивно дно досліджено рівненьке чи плюс-мінус? Об'єктивно. Кажуть, що ми десь тут були, і тут була глибина 56 метрів. Фактично тут ми знаходимося на межі двох областей. Той берег відноситься до області вже Черновецької, і там знаходиться інший національний парк, тому що це неймовірно гарно і доречно зробити там заповідну територію, захищену територію. Там знаходиться парк Хотинський, і цей населений пункт, який ми бачимо, називається Комарів. В цьому, це село, містечко, село, в селі Комарів розташована одна з екостанцій, мережі екостанцій України. Супій також долучений до цієї мережі, і ми, коли будемо відвідувати національний парк Хотинський, обов'язково розкажемо більш подробно про це місце. Конкретне питання. У нас є мрія на Супої збудувати майстерню, в якій ми будемо виготовляти будинки для комах, для кажанів. Ідея в тому, що супер важливо, щоб біля будинків, в які заселиться комаха, була їжа для комах. Саме ті рослини. Тобто, поки зараз в еволюції будівництва в Україні не до кінця є порозуміння, що будинки не туляться де завгодно, будь-якої форми, а вони туляться для конкретних видів, саме такі, в яких види живуть. Розкажіть нам, як ви дослідили, що конкретно така форма, шишка, хто в ній може заселитись і чому це так? Ну, взагалі, готель для комах, він придуманий в Великобританії. Близько 50-60 років тому люди побачили, який негативний вплив вони роблять на тваринний світ, і вирішили якось допомогти, особливо комахам. Тому що за науковими дослідженнями, якщо на планеті зникнуть совці, то людство ще більш-менш протримається. Якщо безхребетні, то ми один рік і все, і людства немає. Тому це дуже важливо, оскільки вони багато функцій відіграють. Щодо готелю для комах, їх і в світі досить багато, але на нашій території, на території національного парку, їх є два. Це тут біля офісного приміщення, а другий на рекреаційній ділянці Давня Бакута. Щодо цієї готелю для комах, то він не просто такої форми, оскільки, бачите, у нас є вербецькі товтри, їх ще називають 4 кавалери, і вони мають таких 4 горби. І ми інтерпретували, намагалися відтворити, зробити якби 4 теж, як вербецькі товтри, в такому вигляді. Дуже важливо, відіграє велике значення матеріал. Матеріал має бути природній, тобто це є шишки, сіно, каміння, дерево старе, якесь повалене, десь знайшли. Цегла, насправді, це природній матеріал, бо вона з глини. Дозвольте додати, я тут маю невеличку експертність. Чим старіша деревина, тим простіше жукам в ній прогризти гнізда і заселитися. І в цілому є теорія, що в майбутньому моделі еволюції людини нам треба буде розкидати по території сухі брьовна для того, щоб зберегти популяцію тих чи інших жуків, які і нам принесуть користь, і які є їжею птахам, і по колу воно все буде працювати. Мертва деревина дуже важлива, її просто викидати, вилучати з природи не потрібно. І навпаки, якщо у вас сад поруч і є якась засохша грушка чи вишня, краще їх залишити. В такому випадку ви себе убезпечите від того, що в вашій будівлі поселяться шершні, наприклад. Але дуже цікавим матеріал є очерет. Чому? В очереті селяться бджоли осмії. Осмії, отак, вони в нас вже заселилися, вони замурували багато ходів. Є ось в квітні у нас цього року був дуже такий
Виводок великий, їх було, у нас тут рій цілий був, літало біля 60 особин. Вони вилуплювалися, вилітали, тут же спарювалися, знов заселялися, розмножувалися. Тут таке було, робилося дуже цікаво. Зараз, як бачите, період вже тихий настав. Ось тут можете побачити, якісь оси заселилися, замурувалися, вже хтось вилупився. На жаль, ми на цей момент не зловили, оскільки це важко слідкувати завжди за цим. Ознака, щоб дізнатися, що заселились, що успішно відбулося, оси замуровують собі, дірочка стає не відкритою, а закритою. Ми це бачимо і на очереті. Тобто я встановив будиночок для комах. Як мені зрозуміти, що він працює? Візуально я побачив комаху, яку тут рухається, а ще побачив, що вона замурувала, значить там вже щось поклало, лишила. І єдине, що не природній зовсім матеріал, це сітка, але сітка необхідна, щоб матеріал не випадав. І птахи, коли побачать комах, щоб не потрапляли. Антивандалка. Да. І крім того, діти, бо поруч школи, це ж повитягувати, це ж цікаво. Ось. Крім бджіл осмій, вони є одними з запилювачами, дуже гарно на зиму. Це гарний місцина для зимівлі комах, в основному клопи, мухи різноманітні і павуки. Ось тут біля нас ми відтворили модель вербецької товтри, на якій висадили різноманітні червонокнижні види рослин, які ростуть саме на товтрах і які пристосувалися еволюційно до вапнякових ґрунтів. От зараз у нас цвіте зіновать і далі чебрець. Ми тільки що мали щастя сплаватись на воді, і нам показували книгу одного джентльмена, який свідок часів затоплення сіл навколо, і він написав про це книгу, інформацію, зберіг її в буквах, а не в інтернетах ваших. І це важливо для того, щоб нащадки розуміли, як це працює. І пан Тарас – це він, і нам за щастя поговорити з вами. Ми хочемо дізнатися орієнтовні розташування і назви сіл, які тут зараз під водою, і ми їх не бачимо. Розкажіть нам трошки про це. Ви знаєте, в моєму житті можна поділити такі дві частинки. Життя 27 років в Бахмуті і решта життя вже в іншому місті. Все це сталося в 70-х-80-х роках минулого століття. Звичайно, 27 років для будь-кого, не для дітей, це досить такий зрілий вік. І я дуже добре пам'ятаю, я учасник того переселення, я бачив, як люди плакали, залишаючи це місце. Я знаю, куди вони розселилися, я є один із організаторів зустрічей бахмутян. Наприклад, через 30 років ми знову хочемо зустрітися. Якщо мало, то все рівно воно нас болить, тому що ми втратили свою фактично малу батьківщину. І пишучи книги свої, що мене заставило, не повірите. Я як інженер-механік ніколи не думав, що мені прийдеться це робити. Але сталося так, що люди, які сюди приїжджали, хотіли знати інформацію не тільки про розкопки в Бахмуті, про інші місця. І отак, починаючи з 4 років, я вже пропрацював в парку, вийшла моя перша книга, сьогодні вже маю 7 таких книжок. Я збирав не тільки історію, я зачепив історію сусідніх сіл, але найбільше все-таки приділив Бахмуті. Це, знаєте, долина називається Бахмутська від того, що то було село, здавалося, середнього штибу, тобто були більші, були менші, а воно внесло певну частинку, яка в життя, в історії, там, 1800 чи 800 років назад. Дозвольте, я переб'ю на секунду. Уявимо, що людина, яка буде дивитись, вона не знає, що відбувається. Тут текла річка, в 80-му році вирішили збудувати дамбу, дамбу збудували і рівень річки піднявся, правильно? І на дні опинилися населені пункти. Я один із небагатьох екскурсоводів, який показує наяву. Звісно, важливо. Оце фотографія майже з цього самого місця, десь 50 років назад. Сюди? Так, давайте ось так я розверну. Ага. Якийсь острівець був? Був острівець. Я вам просто орієнтую, де було село, ось там. Угу. Отам, де ті лодки, вони посередині, вони десь ось тут, у цьому місці. Угу. Бачите, кружечок – це будинки на тому протилежному березі. Угу. Ви бачите лінію теперішньої води, і вона ніяк не може бути нижчою чи вищою, це залежить від рівня води. Але вона мусить бути тільки 123-ю відміткою, по якій висилали. Відповідно, ми зараз бачимо кусочок правого берега, бо Дністер за нашу спину туди тече, ми бачимо острів, але все це переселення не так, як на Дніпрі, там за рік чи за 2, а в нас це робилося на протязі 14 років. 8 років переселення, 6 років заповнення водою. Ми зараз на такому рівні геологічному, десь
40-50 мільйонів років назад. Якщо то було 12-15 мільйонів, то, як геологи кажуть, оця осадова порода якраз і створила такі унікальні можливості для того, щоб можна було тут щось робити, мається на увазі видовбувати. Але річ у тому, що це місце, воно не виникло само по собі тільки 1000 років назад, тому що слово монастир це вже, ми розуміємо, християнство, якби в нас. Чому я про це говорю? Тому що на березі Дністра колишнього під час досліджень 1883 року Антонович, професор університету Шевченка, знайшов стопу людини вибиту на камені. Знайшов кам'яні статуї 75-80 см, знайшов кусок циклопичної стіни підпертої і навіть знайшов, що розташування каміння на березі Дністра не було хаотичним. А тим більше та печера, яку ми з вами дивилися вже 2 рази збоку і зверху, то якраз є різниця у віці між верхнім, не знаю, як він сказав, 3000 років. А оскільки це місце, де ми з вами зараз є, було засипаним, то це йому підвело його до думки, що тут і повинен бути, тому що різниця 3000 років – це різні епохи. То дохристиянський період, і саме в цьому місці, де ми зараз знаходимося, унікально переплелися до християнства і християнства. Люди жили в долині, але вони дякували сонечку, що воно світить, вони дякували воді, що можна. Навіть вогню за те, що випало кусок лісу, вже можна щось обробляти. І сталося так, що сюди вони просто ходили в пошуках їжі. Але енергетика – це їхнє відчуття їхнього тіла. І саме в цьому місці вони почали вже при невідомій зміні релігії, почали видовбувати собі печери для того, щоб поклонятися. Це було місце поклоніння. І це не Бакота єдина. Ми знаємо сьогодні Десятинну церкву, багато інших святинь, які виникли фактично на готовому. І спосіб видобування цих печер, як сказали археологи, і це є той кремінь, який я вже вам показував. І більше нічим. І сталося так, що якщо то датується десь 2000 років до нашої ери, то саме тоді воно і виникло на місці такому потужному енергетичному. Зараз ми з вами будемо безпосередньо спускатись і знайомитись з палеонтологічною експозицією. Прошу за мною. Отже, загалом експозиція присвячена палеонтології та геології території національного парку. Оглядаючись, можна побачити різної конфігурації, насправді дуже цікаве каміння і кам'яні об'єкти. Чесно кажучи, з першого погляду, це каміння чудернацької форми, як різних прямокутники, так, от бачите, і округлі такі різні об'єкти. Але коли взяти з собою в ролі консультанта-науковця, який в цьому розбирається, то можна дуже цікаві доволі речі почути. Ось, до прикладу, експозиція розпочинається саме з цього відділу, який присвячений найдревнішим породам. Породи датуються приблизно 560 мільйонів років тому, це кембрійський період. Так, це дуже доволі Складно уявити скільки. А їх фізично викопали чи знайшли на поверхні? Чесно кажучи, буває по-різному. Найкраще такі об'єкти знаходити після проливних дощів, особливо коли десь на крутосхилі пройшли інтенсивні дощі, опади, і вони вимивають природним шляхом ці об'єкти. Дуже багато ось таких цікавих, насправді, не можна було? Це ж не кожному так можна. Будь ласка, ексклюзив. Клас, важка. Відтримай тільки. Так, що це в нас таке? Це фосфорит. Фосфорит. Так, це фосфорит. Насправді цей фосфорит, він кому нагадує яйця динозавра, кому нагадує якесь історичне кам'яне ядро. Насправді це за генезою утворення, це природне тіло, мінерал. Я також помітив щось космічне. Ось. Це трилобіт, який зверху має твердий хітиновий панцир. І він от зберігся найкраще, з експозиційних оцих видів, дуже чітко його можна побачити. Крім того, тут ще попрацювали спеціалісти і голочкою, шар за шаром, знявши оцю зайву гірську породу, можна побачити його загальні
образ. Означає великокрил чотирьохсторонньоокий. На світло, будь ласка. Так, будь ласка. Великокрил чотирьохсторонньоокий. Чотирьох сторін. Так, доволі такі особливості. Трошки проговоримо про рівень води. Значить, зараз нам пощастило побувати і спланувати приїзд в Подільські товтри тоді, коли на Дністрі низький рівень води. Зараз це така топ-тема і всі про це говорять. Ми поговорили з місцевими і нам стало зрозуміло, що зміна рівня води в Дністрі – це явище системне, воно відбувається весною щороку. Чому? Тому що тут є гідроелектростанція збудована, і нею можна регулювати рівень води завдяки потужності електростанцій, які хочуть виробляти. Станом на сьогодні науковці стверджують, що рівень води приблизно на 66% відповідає нормі. Комфортно, продовжуємо. Але по інформації від місцевих вони говорять, що рівень може бути таким там 5 років тому назад, а в минулому році він був трошки вищий. І тому це явище системне. Тому що саме для цього збудували і будівлю гідроелектростанції, і вона передбачає той факт, що рівень буде регулюватися. Це, звісно, проблематично, наприклад, для молюсків, які не встигають швидко відійти з водою. Але вони стають їжею для інших біологічних видів, і по колу в результаті отака ситуація. Ти бачив, там фундаменти старих будівель, наскільки я зрозумів, це до того моменту, як коли затопили, люди жили тут. Напевно, 70-80-ті роки. Бачиш? Так. Дерева, пні старі. Нам розповідали, що людям для того, щоб отримати додаткову компенсацію, треба було самостійно розібрати по цеглам свій будинок. Я от уявляю емоційний стан людини, яка прожила тут. Потім їй сказали, що цю територію будуть затоплювати. І вона позрізала свій садочок, розламала свій будинок і переїхала в інше місце. Так, і мусила все покинути. Це сумно, дуже сумно. І тепер таке от нагадування, да? Як пам'ятка, як пам'ятник тим подіям, тим мешканцям, які тут були. Ну і тільки таке можна побачити, коли вода велика відходить.